Це законопроект, який був розроблений громадськістю, реанімаційним пакетом реформ на доопрацювання до Закону про доступ до публічної інформації. Зокрема, те, що стосується 2172, це зміни до Бюджетного кодексу. Що це передбачає? Там є одна єдина правка щодо оприлюднення на відкритому веб-порталі паспортів бюджетних програм. Колеги, що таке паспорти бюджетних програм? Це документи, які містять повну інформацію щодо мети бюджетного планування, щодо цілей, щодо завдань. І на основі цих паспортів можна робити моніторинг виконання бюджетів всіх рівнів. Тобто, фактично, це покликано на повне відкриття інформації, зокрема, і щодо бюджетного планування. Тому це абсолютно реформаторський законопроект, тому що це і вимоги міжнародних організацій, і це, насправді, вимоги громадськості. І це абсолютно те, що підтримує філософію, як мені здається, парламентської коаліції. Тому комітет ухвалив одноголосне рішення про підтримку 2172. Єдине застереження комітету, і це сказано в постанові комітету, об'єднати це із врахуванням закону 0949, який підписаний президентом. Тому що мова там іде про створення спеціального веб-сайту, на якому ці відкриті дані будуть оприлюднюватись. І тут ми зробимо величезний крок вперед щодо відкритості.